Вітаю, шановні партнери, в новому випуску «Дайджесті новин». Мене звуть Артем Кордон, я керівник відділу по роботі з партнерами. Сьогодні ми розглянемо події, які відбулися в компанії за період з березня по травень. Почнемо з найочікуваніших новин, які сталися за цей період. Це запуск нових продуктів. Наприкінці березня вийшла в продаж натуральна зубна паста з удосконаленою формулою від Biox, морський кальцій та D3. Ця паста відновлює мінеральний склад дентину та емалі зубів, захищає зуби від руйнування, а тепер має смак свіжої м'яти. Наприкінці березня ми запустили в продаж новий продукт Multibrain від бренду ProHealthy. Мікс різних видів клітковини, зерен, насіння, рослин, фруктів та ягід. В квітні у нас вийшла в продаж новинка від бренду ProHealthy LimbDrain та Detox. Це продукт-рекордсмен. За місяць продажів LimbDrain та Detox побив всі рекорди замовлень за півгодини. Майже 5 тисяч одиниць. Травні ми запустили в продаж перший фітокомплекс в новому дизайні. Це FreeLife. Наразі фітокомплекси Герміцид та ОК також з'явились в оновленому дизайні. В офіційному аккаунті Brand by Choice в Instagram ми запустили прямі ефіри, де розкриваємо кожний продукт по-новому. Мета цих ефірів – знайомство, популяризація продуктів, компанії серед екосвідомих українців, а ще потужний інструмент для наших клієнтів та партнерів. Проводять ці ефіри керівник відділу маркетингу Катрін Марченко та бренд-менеджер Вікторія Федорич. Торгівельна марка White Mandarin стала партнером у проведенні всеукраїнського дитячого фестивалю «Зоряна брама», який пройшов під час війни навесні. Ми раді підтримувати дитячу творчість у ці складні для нашої країни часи. У травні Choice став партнером національного відбору кращої учнівської міні-компанії 2022-2023 року від міжнародної спілки Junior Achievement Україна. Переможцем у номінації «Екологічно орієнтований бізнес» стала міні-компанія Forget Me Not із Львівського вищого професійного училища технології та сервісу з бізнес-проєктом розробки дизайну та виготовлення шоперів та екомішечків для продуктів із сітки. Choice вручив грант на суму 30 тисяч гривень переможцям. Ми склали рейтинг найпопулярніших продуктів весни. І лідером в ньому став продукт бренду Green Max антижир – екозасіб для знежирення та видалення нагару. Його наклад складає 43 790 проданих одиниць. Друге місце посідає суперфуд «Пророщені зерна злаків». За останні 3 місяці ми продали рекордні 34 694 упаковки цього суперфуду. До речі, більша упаковка в 300 грамів цього суперфуду є більш популярною. Третє місце посідає бренд ProHealthy з комплексом Омега. 19 тисяч упаковок, найближчими до нього є Макросорб та LimbDrain Detox. Четверта сходинка за брендом Choice Phyto. Тут лідером є антипаразит, на його рахунку 14 тисяч проданих упаковок. За ним йде хітозан з показником 12 тисяч. П'ята сходинка у бренду White Mandarin з продуктом гель для інтимної гігієни серії Citrus. 12 200 штук за період весни. Дійсно, цей продукт вартий вашої уваги. Бізнес-результати за сезон періоду березень-травень 2023-го були також вражаючі. Збільшення продаж на 43%, кількість новачків, які доєдналися до компанії, приблизно 6 тисяч нових людей, кількість людей, які отримують доход, також збільшилась на 30%, а сумарні виплати партнерів також збільшились на 50%. При цьому найприємнішою цифрою є кількість виплачених премій нашим партнерам за період з березня по травень. Це більше 2 мільйонів гривень.
Кількість партнерів, які досягли нових кваліфікацій з березня по травень, склала 1273. З них 571 менеджер, 301 менеджер групи, 111 менеджерів мережі, 159 лідерів групи, 55 лідерів мережі, 53 бізнес-організатори, 16 лідерів організації, 3 майстри і 4 майстрі майстрів. За кількістю майстрів-майстрів цей період став рекордним за всю історію компанії. Нові лідери організації: Катерина Богініч, Валерія Бурдик, Анастасія Василишина, Олена Васькевич, Інна Дарховер, Анна Залюбовська, Вікторія Кантоха, Тетяна Непоміща, Анастасія Пасечник, Аліна Пересунько, Анна Федотова, Ольга Фільова, Людмила Фоменцева, Анна Чайка, Альона Черепанова, Олеся Четверикова. Вітаємо нових майстрів: Людмила Гудь, Ганна Митковська-Серма, Альона Чуян. Нові майстри майстрів: Наталія Іванкина, Наталія Кухарчук, Дар'я Лисенко, Валерія Чупріна. І наразі я пропоную познайомитись з новими майстрами та майстрами майстрів. Друзі, всім привіт! Мене звати Інна, мені 39 років, я проживаю в Києві, виховую дочку і більше 10 років я пропрацювала на залізниці. Саме знаходячись в декретній відпустці, я познайомилася з мережевим. І це найкраще, що могло зі мною трапитися в моєму житті. В компанії Choice я працюю з листопада. Сьогоднішній день у мене відкрита кваліфікація лідер організації. І, звісно, я впевнено крокую до кваліфікації майстер. Хочу кожному з вас побажати, ви обов'язково вірили в себе і впевнено крокували до своєї мети. Тому що саме тут, в мережі, перед нами відкриваються будь-які можливості. Всім привіт! Я Вікторія Кантуха, проживаю в місті Полтава. Рік тому я зареєструвалася в компанію Choice, зареєструвалася сама, ніхто мене не кликав. Маю кваліфікацію лідер організації, а також маю екопростір в нашому місті. Отримала премію 25 тисяч в цьому місяці, а також оновила своє авто. Зараз знімаю відео свого новенького мерседеса. Хочу подякувати компанії за можливості збільшувати свій дохід. Хочу подякувати нашим хлопцям, які оберігають нам та дають змогу працювати. Дівчатам хочу побажати гарного настрою. Закривайте свої кваліфікації, йдіть до своєї цілі, втілюйте їх в своє життя, бо життя прекрасне, і ми того варті, і потрібно жити сьогодні. Вітаю всіх, мене звати Анастасія Пасічник, я з міста Одеса. Моя кваліфікація – лідер організації. І для мене закривати кваліфікації – це як досягати в спорті. По-перше, коли ти порівнюєш себе лише з собою. По-друге, закриваючи нову сходинку, ти стаєш більш професійнішим і якісніше передаєш знання своїй команді. Мене це дуже надихає. Моя наступна мета – кваліфікація майстер-майстрів. Команда, вам великий привіт передаю. І дуже хочу побажати кожному партнеру – це бути відданим своїй справі. І мати віру. Віру в себе, віру в свою справу і в партнерів, які приходять в вашу команду. Всім привіт! Я Непоміща Тетяна з міста Одеси. Моя закрита кваліфікація – це лідер організації. Що мене на це надихнуло? Це те, що я прийшла в дуже потужну команду Flight Team. Те, що тут є можливості, я хотіла самореалізації. І не будемо лукавити, це високі чеки. Моя наступна мета – це, звичайно, майстер. І розвивати, ростити собі потужну команду таких активних партнерів, як я. Що я хочу вам побажати, це те, щоб ви не здавалися, йшли завжди до своєї мети. І щоб ви розуміли, що завжди є зліти та падіння. Успіху вам! Всіх вітаю! Мене звати Анна, я з міста Героя Харкова. Та в квітні місяці я вже закрила та підтвердила кваліфікацію лідера організації. Надихнули мене в першу чергу це обставини, в яких опинився, напевно, кожен з нас. Я зрозуміла, коли як не зараз. Коли як не зараз підтримувати свою країну, своє місто. Коли як не зараз підтримувати свого власного виробника. Коли як не зараз жити та зростати. Моя найближча мета – це 12 сильних лідерів. Як результат – це кваліфікація майстер. Бажаю кожному шукати можливості та обрати свій чойс в своєму житті. Я Черепанова Альона, мої вітання з міста Запоріжжя. Чойс в моєму серці вже 10 місяців, три з яких тримаю кваліфікацію лідер організації.
Цей рік був дуже нелегкий для нас усіх. Мені, як і більшості з нас, довелося зі своєю сім'єю покинути свій дім та почати життя з нуля. Я вдячна компанії Choice за можливості, за шикарний продукт, за відношення та підтримку. Ми, українці, непереможні, нас не подолати. Далі тільки вперед. Моя ціль на найближче майбутнє – майстер. Партнерам бажаю не бачити перешкод та йти до своїх цілей. Привіт! Я Гуть Людмила, проживаю в маленькому містечку Іршава, яке знаходиться на Закарпатті. Зараз моя кваліфікація майстер і, в принципі, все, чого я прагну, чого я досягаю, це заради своїх діток, яких я виховую сама, яким хочу дати все в житті найкраще. Порада така для партнерів – слухайте себе, слухайте своє серце і вірте в нашу компанію, тому що вона дійсно найкраща. Привіт, мене звуть Валерія Чупріна, я майстер майстрів компанії Choice. Цю найвищу кваліфікацію я закрила лише за 10 місяців роботи. А також я отримала результат на нашому продукті мінус 10 кілограм за 3 місяці. І цей результат зі мною тримається і зафіксований. Хочу сказати кожному новачку, який приходить в нашу компанію, обирайте себе, обирайте найкраще для себе. І Choice – це саме ваш найкращий вибір у житті. Тут ви зможете себе реалізувати, покращити свій стан, свою фігуру та своє здоров'я. Друзі, всіх вітаю в Choice. Це найкраще. Всім привіт! Я Дар'я Лисенко, майстер майстрів компанії Choice з березня 2023 року. В планах маю збільшення команди, покращення якості роботи з командою та, звичайно ж, забрати премію за кваліфікації. Побажати хочу всім, в першу чергу новачкам, не здаватись, не опускати руки, навіть якщо не все виходить так швидко, як би вам цього хотілося. Не порівнювати себе ні з ким, у кожного своя точка А. Порівнюйте тільки себе сьогоднішньою з собою вчорашньою. Та обов'язково робіть все для того, щоб був прогрес. Не знецінюйте свої найменші перемоги, помічайте їх і хваліть себе. Та все обов'язково вийде. Бажаю всім успіхів та високих чеків. Навесні відбулись заходи проєкту «Це моє місто» в Полтаві, Одесі та Чернівцях. Майже 550 учасників взяли участь у цих заходах, де виступало 36 спікерів та було нагороджено 380 партнерів з новими кваліфікаціями, преміями та їх новими досягненнями. Також Choice продовжує виконувати свою місію по підтримці українського народу під час війни. На заході в Чернівцях були зібрані кошти, які направлені на купівлю автівки для бійців на передовій. А також був проведений збір для допомоги постраждалим в Херсоні. Спільними зусиллями ми зібрали 148 тисяч гривень. Наразі ми співпрацюємо з двома перевіреними благодійними організаціями, які оперативно реагують та допомагають постраждалим відповідно до їх потреб. Це благодійний фонд Rescue Now та благодійна організація Help People. Обидві організації займаються евакуацією та гуманітарною допомогою. 12 червня в нас вийшла новинка – дитяча зубна паста від бренду Biox для здорової усмішки ваших дітей. Другий – глобал-марафон «Містер і місіс Слім 2.0». Для учасників марафону ми розробили три бокси «Турбо Віган Лайт» для того, щоб кожен з учасників міг вибрати свій бокс на свій смак і відповідно до своїх потреб. Багато корисної інформації та порад, підтримка психолога, заняття з фітнес-тренером та приємні подарунки. В бренді White Mandarin планується найближчим часом випуск довгоочікуваної новинки у серії «По догляду за волоссям». Дієвий склад та властивості нового продукту приємно вас вразять. Очікуйте деталі згодом. З липня планується впровадження прямих етерів від лікарів, що працюють в каналі Dr. Choice. В етерах будуть розбиратися найрозповсюдженіші проблеми, сезонні питання тощо. Лікарі будуть давати свої рекомендації щодо вирішення цих проблем за допомогою продуктів Choice. Вся дана інформація буде представлена в окремому телеграм-каналі. Подробиці вже скоро, очікуйте анонсів в особистому кабінеті. Новий формат проєкту «Це моє місто» – літо, де тепер партнери самостійно проводять заходи з метою збільшення кількості новачків та партнерів в своїх структурах. Ці заходи підтримуються компанією. Подавайте заявки на проведення
Це моє місто літа. В липні планується навчання для партнерів у проєктах «Майстерня» та «Майстерня ПРО». Наприкінці серпня для топ-лідерів за результатами навчання в проєкт «Impact Networking Pro» пройде стратегічна сесія з куратором проєкту Ігорем Заболотним. У вересні в Києві пройде великий трьохденний захід «Choice Global Event», який буде складатися з бізнес-заходу, навчання для лідерів та навчання по продукту. Слідкуйте за анонсами. Наразі це всі новини на сьогодні. Слідкуйте за новинами і до зустрічі в нових випусках дайджесту новин.